Знайомтесь, Тетяна Юзепчук, Валентина Базилюк та Тетяна Баско. Усі вони різні за віком, професією, життєвими вподобаннями. Та цих трьох жінок об'єднує волонтерська діяльність. Валентина Базилюк – одна з тих, хто пройшов революцію гідності. Разом з чоловіком вона обстоювала право українців на європейське майбутнє. Після закінчення Євромайдану жінка долучилась до волонтерського руху Хмельниччини. Наразі вона разом із такими ж небайдужими допомагає військовим. Дві неділі збиралися, на третю неділю ми мандрували до хлопців на Донецька, Луганська область, старалися охватити всі підрозділи і добровольців, і різних спецрозвідок, і інших бригад, і веземо все, що тільки замовляємо. Долучилась до волонтерства й Тетяна Баско. Жінка каже, усе почалося з буремних подій на Сході. Чим могла, долучалася. Спочатку консервацію своїми заощадженнями, збирали, звичайно, і на одяг гроші для бійців, те, що могли. Дуже були хвилюючі перші зустрічі з бійцями. Пані Тетяна вважає, якщо горе приходить до українців, найперше, що треба зробити – об'єднатися, адже в єдності сила. Саме тому, мабуть, навколо свободолюбивої волонтерки й об'єдналось чимало небайдужих жителів. В'язали маскувальні сітки, збирали консервацію, збирали продукти, збирали гроші на одяг. Потім почали робити маскувальні костюми для снайперів і розвідників. Виявляється, на Україні таких не дуже багато. І тому в нас замовлень з усієї України на ці костюми, які себе оправдали і дуже просять хлопці. Від Євромайдану до пекельного Сходу голова благодійного фонду «Подих надії нації» Тетяна Юзепчук долучилась до волонтерського руху ще з листопада 2013 року. Дівчина майже щодня була на Хмельницькому Євромайдані, збирала допомогу для столичного Майдану. Потім стала допомагати військовим. Все це почалося просто з роздачі листівок по всьому місту, інформаційної роботи в інтернеті. Люди почали долучатися, приносити необхідні речі. Спочатку я відправляла необхідні засоби там гігієни, спорядження, просто посилками. Майже рік тому Тетяна вперше поїхала на Донбас. Враження від тієї поїздки незабутні. Та незважаючи на те, в зоні проведення АТО вона буває кілька разів на місяць. Коли людина намагається мізерно допомогти, принісши пачку чаю або там якісь теплі шкарпетки, це вже є суттєва допомога, адже там хлопці чекають саме живого спілкування, саме тоді, коли ти до них приїжджаєш, і вони бачать, що вони потрібні людям, які знаходяться в мирному цивільному житті, які радіють, які живуть далі, ну якби своїм буденним життям. Рік тому український громадський та політичний діяч Олександр Аронець написав на своїй сторінці в соціальній мережі, що в Україні немає ядерної зброї лише тому, що її не замовили волонтерам. І дійсно, українські волонтери фактично перейняли на себе функцію Міноборони, а ще й Міністерства соцзахисту. Благодійні фонди та громадські організації забезпечують військових необхідним одягом, технікою, запчастинами. Тож можна впевнено сказати, що без волонтерів уже важко уявити сучасну Україну. Дарина Денисенко, Андрій Лазарук для інформаційного випуску.